Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі наші глядачі Живого телебачення. Це програма «Живе інтерв'ю». І я називаюся Тарас Бабенчук. Ми працюємо для вас із львівської студії Живого телебачення. 25 січня було повідомлено, що Блаженніший Святослав затвердив новий служебник Української греко-католицької церкви, якщо точніше пояснити, новий текст літургії святого Івана Златоустого і святого Василія Великого. Ця подія, безперечно, є неординарною для нашої церкви, враховуючи також, що такі зміни тексту літургії робляться не дуже часто. Насправді, ми про це сьогодні дізнаємося трошки більше. Чому це було важливо зробити? Що саме зміниться у цьому служебнику? Як ми будемо далі молитися з вами, дорогі друзі? Ми дізнаємося в сьогоднішньому інтерв'ю з нашим гостем. Дуже радий представити його. Це владика Гліб Лунчина, апостольський адміністратор єпархії Святого Володимира в Парижі, також для українців візантійського обряду у Франції, Швейцарії, країнах Бенілюксу. Але що важливо, заступник голови патріаршої літургійної комісії УГКЦ і також голова цієї комісії, зокрема, з 2019 по 2022 рік. Слава Ісусу Христу! Слава Богу навіки! Владику, вітаю! Дякую, що ми можемо з вами тут наживо поспілкуватися в нашій студії, не через Zoom чи, можливо, інші технології, а саме наживо. Це для мене також приємно. І, власне, Владико, ви є тут також з того і причини, що якраз за вашої каденції працювалося над служебником, але не тільки за вашої, бо я розумію, що цей служебник, як було повідомлено, власне, складався, працювалося над ним останні 10 років навіть. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чому потрібно було змінювати текст літургії, і все-таки 10 років – це поважний період, чому так довго над ним, власне, працювали? Було потрібно усучаснити трошки мову в дечому у літургії коні, тому що мова завжди поступає вперед і розуміння людей змінюється. Отже, хотілося, щоб воно було більш зрозумілим для людей. Але цей теперішній текст, там не буде кардинальних змін. Він буде йти за тим текстом, який ми досі уживали, але деякі будуть поправки, деякі будуть уточнення, скажімо, деякі слова, які, може, переклалося перед тим лише неточно, то сьогодні буде поставлено точніше слово для того. Чому так довго? Це синод наших єпископів вирішив, думаю, в 2015-му чи якомусь році, щоб найперше взятися за псалтир і за літургію. І над псалтирем працювала окрема група, а над літургією також працювала ця група під проводом владики Венедикта, який тоді був головою патріаршої літургійної комісії. Але кожного року цей текст ставилося на синод для схвалення, і він не перейшов. Завжди були якісь недотягнення, якісь незадоволення. І тому в 2019 році тому вирішено було, що крім патріаршої літургійної комісії, щоб створити групу єпископів, які візьмуть цей текст і тоді вирішать, що прийняти, а чого не прийняти. І так працювалося над тим, але в порозумінні з членами патріаршої літургійної комісії. І так з року в рік, і щойно в 2022 році на синоді в Перемишлі схвалено основний текст Івана Златоуста. Минулого року на синоді схвалено було ще літургію Василія разом з тропар'ями і іншими частинами, додатками до літургії. І сказано, що з деякими поправками, які ми ще почули на синоді, і ми ще мали право виправити, скажімо, граматичні помилки чи стилістичні. Також треба було вважати, щоб якомога найбільше, щоб слова
які в одній частині звучали в один спосіб, щоб так само і в іншій частині літургії. Певна така уніфікованість, так, фактично. Так. Добре. Ну, цей новий переклад вступає в силу з 25 березня 2024 року від свята Благовіщення, яке ми тепер святкуємо саме в цю дату. Владико, якщо коротко, про ці служебники, які ми дотепер моляться в нашій церкві на даний момент, скільки їх було і хто їх укладав? Досі були два основні переклади, два основні тексти. Перший український текст приготував патріарх Йосиф ще 1968 року. І він від того часу був вживаний тільки в діаспорі, на поселеннях, тому що Україна тоді була під Совєтським Союзом. Це було неможливо. Отже, і той переклад створила окрема також літургійна комісія. Тоді ще були, ну, крім патріарха Йосифа, був отець Марусин, отець Гриньох, пізніше отець Музичка, отець Гузар, отець Дацько. І ці тексти передавалися різним мовознавцям. Був покійний професор Лео, професор Родницький, професор Біда, це були професор Горбач. Отже, були різного роду професори, які також брали участь у цій праці. Їм посилався текст, вони присилали свої зауваги, і тоді патріарх або приймав зауваги, або не приймав. І так постали ці перші тексти. Опісля, в 1988 році постав новий текст, трошки змодернізований, який приготував синод єпископів УГКЦ. Знову ж таки, це був синод діаспори, тому що Україна ще не була незалежна. І цей текст з 1988 року є той, який ми досі уживаємо. Добре. І тепер, власне, будемо вживати новий переклад, вже сучасний, 2024 року впроваджений. Ну і, власне, ми поговоримо зараз, дорогі наші глядачі, з Владикою Глібом про основні моменти, про основні зміни, які торкнуться, власне, тексту літургії і деяких молитов. Хочу зразу вам сказати, що стосуються ці зміни не лише божественної літургії, але також молитов, яких ми звикли. Зокрема, якщо йдеться про Царю Небесний, про символ віри і про Митрову молитву «Боже милостивий». Це також включено, воно є частиною літургії, також є певні зміни там. Владико, перед тим, як ще розпочнемо конкретні приклади, коротко хотів би вас запитати, як класифікувати ці зміни, які будуть запроваджені, як би ви їх поділили? Тобто там йдеться десь стилістично, я так розумію, заміна, чи, можливо, смислові заміни, як би ви це, власне, так поділили? Переважно це стилістичні зміни, краще формулювання, бо тому що наша літургія є перекладом грецької мови. А грецька конструкція досить така тяжка. І якщо наші церковнослов'янські тексти були слово за словом перекладом грецького, а потім патріарха Йосифа досить дослівно перекладав ці церковнослов'янські тексти, то вже потім текст синодальний з 88-го року вже деякі зміни так полегенько впровадив, значить, стилістичні. А ми старалися також деякі такі речення якось краще сформулювати, щоб вони були, ну, переставили слова, і щоб краще плило значення. Добре. Ну, давайте тоді до конкретних прикладів. І, власне, розпочнемо ми з молитви Царю Небесний. Так? Вона є більш-менш також на початку літургії, зокрема, в проскомедії, про яку ми говоримо. Царю Небесний. Звучить, я би зачитав, вона коротка, зараз як вона звучить. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверні, і спаси благій душі наші. І, власне, у новому перекладі все лишається, як було, крім одного моменту, що душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю.
чому є така зміна, Владико? Тому що по-грецьки «тисаврос» і по-церковнослов'янськи «сокровище», бо там було «сокровище благих», «сокровище» – це є скарбниця, там, де ховаються різні жемчуги, різне багатство. Отже, тому, хоч воно можна, сам переклад «скарби» діб не є неправильний, але цей був би точніший, скарбниця. Тепер, чому благ? Тому що слово «добро» в українській мові є в однині, а нема формули «дібр», але є слово «благо», «блага» у множині. І тому вирішено написати «скарбниця», «благ». Якщо говорити про подальші зміни, вони стосуються, зокрема, символу віри. Є такі слова «воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком». В символі віри зараз воно буде звучати, і воно стосується не тільки символу віри, і став людиною. Загалом тема «чоловіку-любець», «чоловік» тепер приходить в значення «людину-любець» або «людина». Так? Розкажіть, будь ласка, про цю зміну, бо вона так виглядає доволі з такою, з тих всіх, що впроваджені, доволі суттєвою. Так, тому що людина – це переклад грецького слова «антропос». По церковнослов'янському це було «чоловік», «чоловік». Угу. Тому є «чоловіколюбець» і «воплотився» і «вочеловічся» угу. по-церковному. Але там є слово, що значить, він став людиною. І тому ми вирішили написати, значить, цей точніший переклад слово «антропос». В українській мові є це, бо по-англійськи є «man and woman». Uh-huh. Нема «людина», є «person», є інші слова. А в українській мові є це слово «людина», яка означає людську особу, і чоловіка, і жінку. Так що, а він став людиною, взяв участь у нашій людській природі, прийняв на себе людську природу, і тим таким чином він став людиною. Тепер я розумію, що це воно буде трохи дивно спершу звучати, але воно в поточній мові дуже часто уживається. Нас тут є 10 чоловік. Коли мається на увазі, що є і мужчини, і жінки. Це є також такий русизм, що і ми хотіли то оминути. Є тут 10 осіб, але 10 людей. Скільки людей було на зустрічі? 10 було. Отже, це була причина, чому змінено на людину. Добре, але дивіться, бо є така, може, вибачте, так звучить, але трохи ріже вухо. Якщо, наприклад, говорилося «пом'яни владику чоловіку любче», тепер буде звучати «пом'яни людинолюбний владику». Чи також, наприклад, «єктенія після анафори», «щоб чоловіколюбець Бог наш прийняв їх у святий, преднебесний духовний свій жертовник», тепер буде звучати, щоб людинолюбний Бог наш прийняв їх у святий наднебесний духовний свій жертовник. Оцей от людинолюбець і людинолюбний, чи воно, власне, бо мені здається, що так ми не говоримо в звичайній мові. Отже, саме тому ми старалися не надто часто перекладати чоловіколюбець як людинолюбець, там час від часу воно так і є. Але якщо можна було, наприклад, владико чоловіколюбче, то ми старалися, щоб зробити з того чоловіколюбче, зробити з того прикметник і переставити його перед владикою. Людинолюбний владико. Щоб таким чином, те саме поняття. Але то не треба дивуватися, бо церковна мова завжди є, вона не є кухонна мова, вона не є поточна мова. Отже, вона має нас заставити, щоб застановитися над значенням тієї мови і тих слів.
Ну, я так розумію, маємо тепер звикати до цього, так? Так, і то не треба того боятися, бо знаєте ж, якщо, наприклад, якщо священники будуть читати цілий рік, і люди будуть це слухати, і будуть також з молитовників, бо молитовники повинні також тепер друкувати новий текст, і люди будуть це, один рік будуть читати з молитовника, то побачите, що за один рік тоді цей теперішній текст, який, до якого ми звикли, вже буде їм чужий. Бо людина звикає до різних змін. Ну, також, я так розумію, що це пов'язане з тим, що ми не акцентуємо тільки на чоловікові, але, відповідно, вже і чоловік, і жінка. Так? Тобто, що те, що слово «чоловік» більше асоціювалося з мужчиною, так? А тепер виходить, що як людина, тоді і з чоловіком, і з жінкою. Так? Це такий, можна сказати, як то, ну, рівність певна, та виходить, що у нас в літургії. Так, але тут це не мало, це не входило в нашу в аргументацію, чому було то змінено. Ага. Тому що антропос – це людина, ясно. А анір – це є чоловік, а гіні – це є жінка. Так. Добре. Але я хотів би ще дещо додати, тому ми говорили про символ віри, так. Бо там ще є деякі інші зміни. Отже, ми казали в попередньому тексті, Бога існо від Бога існо, родженого, несотвореного, єдиносусно з Отцем, що через нього все сталося. Отже, ми це все сталося змінили, по-перше, щоб оминути слово «сталося», бо нічого там не сталося випадково з приходом Ісуса Христа. Але ми написали, через якого все постало. Бо саме через Бога Слово постало все, що постало. Постав світ. Ми це чуємо в Євангелії на Великдень, що все, що постало у світі, постало через нього, через Слово. Бо Бог сказав і створилося. Добре. Нагадую, дорогі друзі, на живому телебаченні живе інтерв'ю з владикою Глібом Лунчиною. Ми розмовляємо про новий текст літургії, який впроваджується з 25 березня в Українській греко-католицькій церкві. І зараз такі конкретні місця, найбільше, які будуть змінені в цьому тексті, обговорюємо. І, владико, є такий, зараз воно буде тавтологічно звучати, відвічний термін. Чи нині повсякчас на віки вічні, чи нині повсякчас і на віки віків. Зараз. І було в різних служебниках, так, по-різному, якраз в різних так. текстах. Тепер як воно буде в цьому? Тепер буде на віки віків. Тому що це є переклад грецької фрази. Іс тисіонас тон іонон. Тепер, це є саме від себе, це є гебраїзм. Гебраїзм значить щось взяти із єврейської мови. В єврейській мові, наприклад, пісня – пісень. Це означає найкраща пісня. Цар царів – найвищий цар. На Великдень ми співаємо, що праздник і торжество є торжеств. Та сама ідея. Отже, на віки віків це не обмежене до якоїсь часового поняття. Бо, як сказати, на віки вічні, то що це є ті вічні віки? Тобто є два віки. Є теперішній вік, коли ми живемо, а коли ми помремо, буде вічність. А який є ще вік після вічності? Тобто нема вічних віків. Є теперішній вік і потім вічність. І то є те, що на віки віків зображає. Добре. Дякую. Молитва «Боже милостивий», митрова молитва. Так. Відповідно, вона починається «Боже милостивий, будь мені грішним» на даний момент. Ми звикли так говорити. Так. Тепер новий переклад звучатиме «Боже, будь милостивим до мене грішного». Зміст ніби той самий, але структура речення інакша зовсім. Чому так? Тому що в сучасній мові ми не кажемо «Будь ласкавий мені, будь добрий мені».
і кажемо, будь добрим, добрим до мене. Отже, ми вживаємо таку конструкцію. І тому будь милостивим до мене грішного. Але якщо би ми залишили так, Боже, милостивий будь до мене грішного, тоді автоматично, коли люди почнуть Боже, милостивий, вони спонтанно, без призадуми скажуть, будь мені грішному. І нічого не зміниться. І тому ми змінили порядок слів для того, щоб відразу вивчити цю нову формулу, і потім вона вже буде плавно йти. Боже, будь милостивим до мене грішного. Добре. Владико, тут маленький відступ зробимо, але воно важливо. Можливо, хтось з наших глядачів зараз буде це слухати і скаже, ну чекайте, ну, але я так молюся все життя, чи там половину свого життя. Я так звик, чи звикла. Як мені от перебудуватися? Ну і чи, то перше питання. Друге, чи не буде, так би мовити, гріхом чи якоюсь помилкою, якщо я собі далі приватно буду, наприклад, молитися, Боже милостивий, будь мені грішному, або буду казати, чоловіку любить, а не людину любить? Та гріхом то не буде, але, знаєте, колись ми слухали службу Божу по церковнослов'янському. Потім прийшла українська мова. І треба було переломити язики, щоб звикнути до української мови. То не було легко. Але звикли. Як тепер то якщо хтось знає церковнослов'янську службу Божу, то вона вже трошки важче її слухати. І, тому що ми вже так привикли до української. Так? Угу. Потім в 88-му році знову до того часу вживали переклад патріарха Йосифа і постав новий переклад. Найперше, замість віки віків, було віки вічні. І то навіть у співі було важче якось це достосуватися до того. І потім і були інші зміни. Ну, але пристосувалися. То людина до всього пристосується. Як тільки треба мати трошки доброї волі і старатися. Очевидно, то не буде гріхом, але потім, як людина буде завжди триматися старого, потім прийде до церкви, а всі будуть по-новому, то значить буде вже якийсь розріз, буде якась така дисгармонія в тому всьому. Добре. Є такий термін, який, зокрема, нещодавно став доволі актуальним і дискусійним – «раб Божий» і «слуга Божий». І, зокрема, в згадуванні померлих під час літургії є такий попередній текст, звучав як «Поміни Господи душу усопшого раба Твого», а в новому перекладі «Поміни Господи душу спочилого слуги Твого». Ця зміна. Чи вже можна розуміти, що ми в церкві замість «раб Божий» тепер будемо говорити в всіх випадках «слуга Божий»? Чи це, власне, стосується конкретного моменту в літургії? Так, хоч це не є точний переклад грецького «дулюс», що означає «раб», але з огляду на те, що люди трошки сьогодні більш чутливі на поняття рабства, і з огляду на це змінено було з раба на слугу. Але правильніше це є сказати раба Божого, бо тому що слуга є той, що прийшов на роботу, працює, відходить собі, отримує зарплату і то. А раб є той, що є у свого господаря 24 години на день. Він повністю відданий. Ми є боржниками перед Господом Богом. Бо ми є грішні, а Він за нас прийняв кару за гріх. Він за нас пішов на хрест. То ми мали бути розп'ятими. А замість нас Він дав себе розп'ясти. Отже, чому? Щоб викупити нас із рабства диявола. Тому що, якщо людина не слухає Бога, тоді вона слухає диявола. Немає третьої дороги. Є тільки два шляхи. Або слухати Бога, або слухати диявола.
І тому це є велика честь бути рабом Божим. Але з огляду на менталітет людський, то вирішено написати «Слуга Божий». Плюс ще також зараз, через війну воно актуалізувалося, власне, мав це також на увазі, коли починав говорити про це запитання, оскільки справді, коли особливо йдеться про поховання військових, загиблих на війні, важко деколи зрозуміти, напевно, багатьом, що назвати його рабом, бо як він боровся якраз за свободу. Тобто, в принципі, більше «Слуга Господь Божий» справді звучить, може, трохи краще. Владико, якщо говорити так ще загалом, такі моменти, які зустрічаються у літургії, зокрема, щодо змін, можна прослідкувати певний такий момент, що деякі терміни, які нібито були, можливо, у 88-му році якраз перекладені більш сучасною мовою, вони так би виглядають трошки на давніший манер. Наприклад, в мирній Єктенії. «За святий храм цей і тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся». Слово «побожність» міняється на слово «благоговіння». Або, наприклад, замість слова «надіємось на тебе» вживається «уповаємо на тебе». В слові «подяка» слово «подяка» замінюється на слово «благодарення». Чому є от такі речі, якби більш, скажімо, подібні до церковнослов'янської мови, але так виглядає, що ми не завжди це зараз говоримо. В побуті ми говоримо, звичайно, подяка, чи побожність, чи надія, а не упованіє. Чому так? Тому що ці слова, крім того, що вони означають те саме, скажімо, побожність, благовіння, уповання і надія, то вони мають також і своє богословське підґрунтя. І вони взяті із скарбниці церковнослов'янської мови. Бо українська мова не мала можливості розвиватися, скажімо, головно щодо філософських і теологічних термінів. Тому що нас завжди били, нас завжди тримали за рабів, що наша мова є хлопська мова. І тому наша мова є дуже багата на різні землеробні терміни, про природу і багато інших речей, а богословська мова і філософська мова не є такими розвинутими в українській мові. І тому ми старалися, щоб ці терміни зберегти, тому що нам треба черпати саме із церковнослов'янської мови ці слова. Ми не повинні зрікатися церковнослов'янської мови. Це є наша прадавня мова. І ці слова передають глибший зміст, скажімо, уповання. Це є, що людина повністю покладається на Господа Бога. Не лише надіється, що якось воно буде. Угу. Потім замість дякувати, ми змінили... Ми перемінили «дякую» на «благодаримо» лише в анафорі, коли йдеться про євхаристійні дари. Тебе оспівуємо, тебе благодаримо, тебе благодаримо. Тебе благодаримо, коли йдеться про євхаристійні дари. Тому що це є виміна дарів. Христос дарує себе нам, і ми даруємо себе Христові. І це є, значить, взаємне дарування. А потім благоговінням – це гарне українське слово, воно також є в словниках, і шкода, щоб його не вживати. Владико, якщо дозволите, така думка от буквально щойно під час пояснення вашого виникла, що якщо підходити до літургії суто, я не знаю, з точки зору мови самої, структури слів, значення слів, воно може виглядати дуже по-різному, але цього недостатньо. Так виходить, що фактично літургію треба молитися, треба переживати. І, можливо, десь такі слова, як от на перший погляд незрозумілі, вони можуть стати такою якоюсь спонукою для нас за охотою дізнатися більше значення цього слова, подивитися на контекст, а про що там йдеться, а що в той момент відбувається. От, власне, чи принесені чесні дари, зміну на предложені чесні дари, а що це за дари, а як вони, власне. От якщо почитати, мав нагоду, власне, якісь нотатки глянути, ми зараз про них ще трошки поговоримо,
І це, що ці дари, як воно пояснюється, воно абсолютно міняє тоді зовсім смисл цих слів і значення цього, що воно на перший погляд здається, можливо, незрозуміло. Точно так. І тому це важливо, щоб священники пояснювали ці слова на проповідях, чи як мають якісь групи, щоб пояснювати, пояснювати значення цих слів. І тоді людина збагачується і краще розуміє те, що молиться. Ну, щодо нотаток, з того, що розумію, ви плануєте випустити певне пояснення до цих змін, на основі яких ми зараз говоримо. Коли це вийде, як можна буде це прочитати, подивитися і скористатися? Того, я думаю, багатьом буде цікаво. Ну, ми це будемо давати священникам, і потім вони зможуть собі, це буде в електронному варіанті, вони можуть собі його розмножувати і поширювати в своїх парафіях. То фактично ледь не на кожну зміну таку є пояснення. Чому так, а не інакше? Владико, якщо говорити про певні змінні частини літургії, є тропарі, є антифони, які бувають повсякденні, бувають зображальні, бувають воскресні. Чи будуть зміни у цих частинах літургії? Отже, ці всі частини є у новому служебнику. Там є і тропарі недільні, повсякденні, в честь святих. Потім є на окремі служби, як подяка чи призвання Святого Духа. Потім є окремі прохання на єктеннях. І ще при кінці ще панахеда. Отже, всі ці є, це все є тексти перероблені із старших текстів. І тепер ми повинні вже лише цей текст уживати. Важливо також розуміти ще кілька на завершення, кілька запитань щодо впровадження цих змін. Значить, з 25 березня, від свята Благовіщення. Я би хотів зацитувати один момент. Блаженнішого Святослава в декреті, власне, було так написано. Божий люд наших єпархій екзархатів, що молиться українською мовою, повинен пильно і ретельно дотримуватися осучаснених перекладів божественних літургій, незважаючи на будь-які перешкоди, навіть такі, що варті окремої згадки. Тобто процес впровадження означає, що від 25 числа ми маємо молитися так, чи буде якийсь, можливо, перехідний період, чи може бути так, що на якісь парафіях потрохи може це впроваджуватися? Чи, на вашу думку, це треба зробити раз і все? Мені здається, треба це зробити раз і все. Там не буде кардинальних змін. Там будуть деякі стилістичні, деякі поправки, до яких треба буде лише привикнути. І якщо людина буде молитися з того тексту, то скоро привикне і не буде. Я не передбачу, щоб були якісь дуже великі проблеми з тим. Маємо також нагоду послухати думку отця Василя Рудейка, члена патріаршої комісії, людини, яка працювала над цим служебником також, щодо впровадження цих текстів в життя. Конкретно, наскільки це зробити буде важко чи легко, чи болісно, чи безболісно. Давайте послухаємо разом. Я не бачу, принаймні, з моєї перспективи, якогось абсолютно радикального нового тексту богослужіння, який буде надто незвичний для цілої церкви. Звичайно, що будуть групи, які будуть ностальгувати чи за текстом патріарха Йосифа, чи за текстом владики Сулика, але я сподіваюся, що щоденне вживання цього служебника буде допомагати людям просто звикати до тих текстів чи зворотів, які по-новому будуть звучати. Це по-перше. По-друге, як я вже сказав, воно не є цілком нове. Тобто це є адаптація мови і деякі терміни будуть, наприклад, звучати дивно, наприклад, спочатку, як людинолюбець, наприклад, чи щось подібного до того. Я думаю, основною методологією впровадження цього служебника і успішного впровадження цього служебника на парохіях і прийняття його священниками є просто заглиблення в сам сенс молитов і літургії, якою ми молимося. Тому що, власне, від того дуже
дуже багато чого залежить. Не залежить від того, як ми звикли щось робити, але залежить від того, чи ми розуміємо, що ми робимо, і чи той спосіб, в який ми його робили, є до кінця правильний, оправданий і так далі. Тобто, якщо щось, що ми робили, було неправильним, так, це було помилкою, то означає, що ми повинні його виправити. Таким чином живе сучасний світ. Ми живемо в часи оновлень постійних, якби мобільні телефони оновлюються, автомобілі оновлюються, якісь там програми оновлюються, забезпечення оновлюється. Ми живемо в часи оновлень, і церква не може в цьому випадку бути якимось таким застарілим музеєм, в якому зберігаються помилкові, давно вилучені з вжитку речі. Якби, ну, от воно не функціонує так. Сучасна людина цього не буде розуміти. Отож, ми чекаємо 25 березня і офіційного оприлюднення цього тексту. Я думаю, що воно швидше відбудеться, бо 25-го вже треба молитися по-новому. Знаємо, що ці васильяни також розпочали друк власне нового тексту служебника в своїй друкарні. Як все вийде добре, дорогі друзі, ми вам це покажемо також в нашому відео. Не в цьому, пізніше трохи. Слідкуйте за нашим каналом на Ютубі і за нашими сторінками в соцмережах. Ми будемо далі висвітлювати, як буде впроваджуватися новий текст літургії, власне, новий текст деяких молитов до життя у довжитку в нашій Українській Греко-Католицькій Церкві. Владико Глібе, я вам дуже дякую. Дякую за те, що прийшли і поговорили про ці моменти, деколи непрості, можливо, когось навіть не влаштовувати такі зміни, але ми про це поговорили, ви про це розповіли, і це важливо. Дякую дуже вам за це. Прошу дуже, на славу Божу. Нагадаю вам, дорогі друзі, що ми в цьому інтерв'ю говорили з владикою Глібом Лунчиною про новий переклад літургії в нашій Українській Греко-Католицькій Церкві, про новий служебник. Я від себе хіба додам, що не біймося змін, які відбуваються, і також розуміємо, що затвердження цього процесу, який тривав понад 10 років, результатів цього процесу відбулося на синоді наших єпископів, і його фактично також цей декрет про впровадження підписав і проголосив блаженніший Святослав, глава нашої церкви. Тобто маємо слухати нашу церковну владу, відповідно також виконувати те, що вони просять нас робити стосовно, зокрема, і літургійного життя. До нових зустрічей в ефірі «Живого телебачення». З вами був Тарас Бабенчук. Слава Ісусу Христу!